Невеличкий продуктовий магазин «Новомосковська», третя ніч. Раптом у приміщення вдирається незнайомець у червоній куртці. Заповнює банкомат газом і буквально за мить апарат розриває на друзки. Щойно гроші опиняються у зловмисників, за секунду їх і слід запав. Але цього разу все сталося не як завжди. Копи нарешті виявилися спритнішими. Вони підірвали банкомат в одному з магазинів та викрали грошові кошти в сумі понад півмільйона гривень. Під час затримання чоловіків вони вже намагались виїхати за межі нашої області. В їхньому автомобілі вилучені грошові кошти викрадені, а також інструменти, за допомогою яких вони скоювали ці злочини. Їх не могли вистежити понад 3 місяці. Затриманих 3. Наймолодшому 26, найстаршому 38. Усі жителі Запоріжжя – рецидивісти. Саме цю банду серійників слідчі підозрюють, як мінімум, у 10 подібних злочинах. Це один з перших епізодів. Вулиця Передова у Дніпрі. Початок травня. Вибухом розносить не лише банкомат, а й стіну перукарні. Відтоді Дніпропетровщина здригається від потужних спалахів ледь не щотижня. Злочинці вкрай обережні обирають маленькі магазинчики на тихих вулицях передмістя. Звісно, навіть не йдеться про відеонагляд. Один за одним термінали злітають у повітря, а готівка мільйонами осідає просто в руках грабіжників. Загальна сума збитків, завданих фінансовим установам, складає понад 5 мільйонів гривень. З ними проводяться слідчі дії, вони чекають на своїх адвокатів. Будь-які свідчення проти себе вони не дають. Ми будемо вимагати тримання під вартою. Неймовірно, але буквально напередодні в Запоріжжі судді відпускають з-під арешту лідера цієї банди, а вже наступного дня він знову йде на справу у Дніпрі. Суд Запорізької області 2 дні тому лідера цих гадів за пограбування банку звільнив з-під варти за символічну заставу 80 тисяч гривень. Вже сьогодні вночі в Дніпропетровській області він зі своєю бандою шляхом підриву пограбував банкомат. Але після такого скандалу в Запоріжжі дніпровські вершителі доль не ризикують. Новомосковський суд серійних підривників відправляє за грати, щоправда, на 2 місяці на період розслідування. Якщо провину затриманих доведуть, судді таки не поступляться принципами, бандитам загрожує аж до 8 років тюрми.